робить ось тобі. Ось. Це електробритва. Ми, коли Кам'янське наше розбомбило, ми сюди приїхали жити. І під час вибуху тут знаходились ці квартири? Да, Та ви що? да. От Наташа, ми у той спальні були. Я лежав на кроваті, футбол дивився, якраз футбол йшов. Єгипет, Австралія. А вона пішла в туалет. І оце отут не дійшла трошки, воно як бахнуло. І це всі двері, і балкон все вилетіло туди. А її не зачепило. І я на кроваті лежав, мене не зачепило. Отак. А що по сусідам знаєте? А? Що по сусідам знаєте, хто постраждав? Ну, з того під'їзду жінка сильно пострадала. От. Її перематували там на вулиці. В крові були, ноги там все.